Головною підставою для цих подорожей було бажання бути присутнім в місцях, де люди найбільше страждають в Україні. Це є завдання, яке папа доручив мені, коли посилав у цю країну. Отже, перший досвід, моя перша подорож відбулася завдяки Карітасу. Я відвідав Дніпропетровськ, Харків, Краматорськ та Слов'янськ. Враження, яке я отримав, це те, що на перший погляд все здається нормальним. Це давня традиція казати, що все нормально, що все добре, що проблеми немає. Проблема в тому, що коли ви заходите всередину дому чи йдете відвідати родину або дітей в інтернаті, там ви бачите речі, які є набагато складнішими. Труднощі, які я помітив, є двох типів. Перша складність має матеріальний характер. Я кажу матеріальний, але маю на увазі також щось, що не є тісно пов'язано з чисельним обрахуванням. Це означає труднощі знайти їжу, знайти помешкання, труднощі відправити дітей до школи. Для багатьох ціни є абсолютно недоступними. Це стосується як сплати за помешкання, так і за так звані комунальні послуги. Тоді як придбання речей першої необхідності є більш доступним. Друга складність, яку важче зрозуміти, це різниця між тими, які приймають біженців, і тими, які самі є біженцями. В загальній ментальності східні регіони вважаються регіонами російської культури. В дійсності ж є дуже велика різниця всередині цієї категорії. Можна сказати, що місцеві мешканці вважають себе українцями в усіх аспектах, навіть якщо із ментальністю та чутливістю, яка відрізняється від ментальності Західної України. Тоді, як щодо біженців, їх визначають автоматично проросійськи налаштованими, в тому сенсі, що вони підтримують ідеї приєднання своєї території до Росії, оскільки вони є біженцями з Донбасу. Але це часто не відповідає дійсності, тому що коли поступово рухатись від Західної України до Східної, кожний звинувачує тих, що живуть далі на Схід, у тому, що вони є сепаратистами. І це є культурна складність, яка ставить великий знак питання. Це те, що стосується загального враження. Друга подорож, натомість, мала дуже відмінну природу. В тому сенсі, що я відвідав саме ті території, які перебувають поза межами контролю української влади. Там ситуація є набагато важчою з точки зору структур, до яких можуть мати доступ громадяни. Руйнування є набагато масштабнішим, але насамперед є більше безробіття та набагато вищі ціни на життя. А ще й до того, багато з тих, хто є у працездатному віці, виїхали звідти. А отже, особи найслабші, найбільш вразливі опинилися перед неможливістю отримати допомогу. І це пояснює також ці постійні процесії людей через блокпости, які намагаються перейти на другий бік, щоб отримати пенсії, але також, щоб придбати речі першої необхідності, які тут коштують дешевше. І на це, повірте мені, дуже боляче дивитися. Ці старенькі бабусі під дощем, на холоді, на цій маленькій дорозі, тому що поруч скрізь закладені міни, з постійними контролями, чекаючи довгими годинами. Ця сцена є справді спустошуючою. Умови, в яких перебувають ці люди, є дуже принизливими. Я не мав зустрічі з владою. Я був лише у церкві, тому що це був день святкування Пасхи для римокатоликів, а потім я відвідав головну церкву греко-католиків у тому самому ж місті. Отже, можу сказати, що я мав звичайні контакти з людьми, тому що оточення це дозволяло. Це були звичайні люди, не обрані і не спеціально відібрані. Це й перевагою апостольських нунцій порівняно до інших послів, які можуть з більшою легкістю встановити контакти з простими людьми. Отже, тих, з ким я бачився, було близько сотні. Всі мали почуття глибоких труднощів через ту атмосферу, яка склалася в тих умовах. Але мені не здавалося, що вони зазнають якогось особливого тиску чи дій, тому що приходили до церкви. Всі у тій частині перебувають у дуже тяжкому кліматі. Мені здається, що можна зауважити більшу легкість для римокатоликів, ніж для греко-католиків. Другим живеться важче з культурних та політичних причин, які нам відомі. Зустріч із греко-католиками була дуже короткою, тому що той день не був святковим для них. Отже, було мало людей. Тоді як римокатоликів, для яких на той день припадала велика релігійна урочистість, було більше. Враження таке, що вони роблять те, що можуть, що їхня зорганізованість є достатньо складною. Отже, є відчуття того, що вони відчувають себе ще більш обтяженими порівняно з римокатоликами. Навіть тому, що греко-католики загалом мають священників, родини яких походять з Західної України. А отже, це викликає потребу постійних пересувань, пов'язаних із ще більшими труднощами. Мої загальні враження від Донбасу – це те, що існує неймовірне страждання, про яке ніхто не говорить, і щодо якого робиться набагато менше, ніж можна було би зробити. З боку усіх сторін. І ці люди відчувають себе справді покинутими. Інше враження – бідні стають взагалі злиденними. А є деякі, які стають дуже багатими завдяки цій війні. Війна для когось – це великий бізнес. Ci sono alcuni che stanno diventando molto ricchi attraverso questa guerra. La guerra è un grande business. Thank you.